надто особливе – це свято для родин захисників. Тих, хто воював у зоні АТО, повернувся додому. І тих, хто досі на передовій, береже наш спокій і Україну. 9-річна Юля Черниш свого тата, кіборга, дочекалась. Про переживання за найріднішого – радість повернення. Яна Лимаренко. Військового Віктора Черниша першою зі святом вітає донька. Вона приготувала тату особливий подарунок – намалювала чорного кота. Поздравляю, папа, з Днем захисника Вітчизни. Бажаю тобі здоров'я, щастя, удачі і довгих років життя. Спасибочки. Сьогодні Володимир зустрічає свято у мирних Черкасах. А ще рік тому кожен ранок у чоловіка розпочинався під свист куль та залп градів. На лінії вогню чоловік був більше року. За цей час брав участь у численних військових операціях. Найспекотніша – захист Донецького аеропорту. Це ж ми і 14 суток ми обороняли чисто Черкаське, Донецьку башню, диспетчерську башню. Ну, друг за друга були. Там по-другому не виживеш. Довіряли друг другу. Найбільше це в Пєсках мене вразило, як міни літають, пульомет працює їхній з тої сторони, а дитина просто... Дві маленькі, дівчинка і хлопчик на трьохколісному ржавому велосипеді їдуть, і вони... Це діти вільні вже, вони привикли, що... Оце саме вражається, найбільше. Доки Володимир захищав державу на Сході, у Черкасах не спала ночами та молилася за його життя та здоров'я дружина. Я просто вийшла на вулицю і зайшла в дім. Думаю, Боже, як же вони там, в бетоні, без всякого-всякого холоду. Вони не їли. І все одно такий героїзм, такий патріотизм. Вони захищали нашу родину. Вони ні метра не відступали назад для того, щоб ми були свободні. Чекали повернення свого тата-героя і дві доньки. Я люблю свого тата, я дуже сумувала, коли він був так далеко. А Володимир розумів, має захистити батьківщину від ворога заради своєї родини та мільйонів інших сімей. Із бойовими побратимами не здавали позиції та стояли на смерть за кожен метр української землі. Чоловік так, з таким рвенням, таким патріотизмом, чувство патріотизму, йшов в любой бой, на любое выполнение любых задач. То есть не просто там как бы задача, которая там поставлена, и тебе просто надо ее выполнять, а именно выполнял ее, то есть со всей душой, отдачей. Нині Володимир працює на Черкаському автомобільному ремонтному заводі на мирній території. Через пережиті жахіття війни та втрачених друзів він часто не може спати вночі. Втім, сподівається, усі жертви не були марними і така бажана перемога буде за Україною. Яна Вимаренко та Мазгорозія, Черкаська служба новин.